Смертельна зброя поза зоною АТО. По всій Україні щодня зброю знаходять у помешканнях цивільних громадян. На Одещині в будинку 55-річного чоловіка був цілий бойовий арсенал. Арсенал огнестрільного оружия, а іменно автоматическое огнестрільне оружие, атипичное оружие, большое количество различных боеприпасов к нему, взрывные устройства, взрывчатые вещества. Автомати, армійські ножі, гранати, вибухівка та саморобні пістолети – все це лежало просто вдома у чоловіка. Тепер правоохоронці мають з'ясувати, для чого він готував такий арсенал та, головне, хто саме постачав йому зброю. Ось це от бойовий. Тим часом на Дніпропетровщині правоохоронці натрапили на ще більш шокуючі знахідки. Під час обшуку бусику «Опель» працівники міліції знайшли 18 гранатометів. Власник автомобіля зізнався, протитанкова зброя привезена з Донецької області із зони АТО і готувалась до подальшого продажу. Вдома у чоловіка правоохоронці знайшли 17 гранат, пістолет та безліч набоїв. Експерти впевнені, потік зброї із зони АТО у майбутньому може обернутися для нашої держави серйозними проблемами. Так в СБУ підтверджують. Територію, окупованою бойовиками, дійсно йде серйозний потік озброєння. Часто густо звідти йде великий потік зброї, в тому числі для вчинення конкретних терористичних актів. Як знайти рішення цього питання? Ми над цим працюємо, і я думаю, знайдемо ефективний механізм. На даний момент в СБУ зазначають, єдиним механізмом припинення потоку озброєння з окупованої території є пропускний режим. Втім, випадки в Одесі та Дніпропетровську показують, що ця система досі залишається недосконалою. Неважливо, у чиїх руках опиниться зброя, незаконно привезена із зони АТО. Головне, що це смертельне знаряддя у будь-якому разі гулятиме серед мирних людей. Граната, яку кидає сп'янілий доброволець під час ротації, чи граната, кинута рукою ревнивого чоловіка після скандалу, розривається з однаково болісними наслідками. У зоні ризику такої зброї ми з вами, мирні жителі, далекі від війни.